В Запорізькій 5-й міській дитячій лікарні триває оновлення. Протягом останніх 3 років у закладі з'явилися нові кабінети та сучасне цифрове обладнання для якісного лікування маленьких запоріжців. У медзакладі розповіли, які ще зміни очікують. Щороку у 5-й міській дитячій лікарні проходять лікування сотні маленьких пацієнтів. В цілодобовому режимі тут надається хірургічна, реанімаційна та інша допомога для малечі вже з перших годин життя. Протягом останніх 3 років в медзакладі відбувся ряд необхідних оновлень. З'явилося нове обладнання та кабінети. Наразі ж триває ремонт у відділенні інтенсивної терапії новонароджених. Тут лікують крихіток з тяжкими вадами розвитку, майже половина з яких народилися недоношеними. Навіть вагою 500 грамів. Також це відділення визначено одним з тих, де можуть ушпиталювати дітей, хворих на ковід. Це окрема будівля, яка окремо знаходиться від основного лікувального корпусу. Ми вивели на приміщення інших відділень. Наразі в ендоскопічному блоці розташовується відділення інтенсивної терапії для новонароджених. Ми продовжуємо надавати цю допомогу. А цей блок зарезервували під лікування важкохворих дітей із підтвердженим коронавірусом. Тут вже частково оновили коридорні приміщення та поклали новий кахель. Всі роботи орієнтовно завершать до серпня. Нещодавно в лікарні з'явилася і ціла казкова печера для малечі. Це кабінет галотерапії. Тут, вдихаючи соляні пари, діти можуть проходити профілактику різних бронхіальних хвороб. Соляна печера зроблена з урахуванням потреб дітлахів. Є навіть замок із солі, де вони можуть гратися. У 2018 році оновили і 3 рентген-кабінети. Тепер тут сучасне цифрове обладнання. Полная замена рентгеновского, очень старого, 30-летней давности оборудования на новое. В первую очередь снижают лучевую нагрузку на ребенка, на пациента. Во-вторых, мы получили гораздо больший объем возможностей рентгеновских исследований, скорость и, естественно, качество. Ребенок приходит, через 10 минут, максимум через 15, на цифровом аппарате дети уходят с родителями уже с результатами. Новый рентген-кабинет незабаром з'явиться и в поликлиничном отделении лікарні. В поликлиничном отделении на улице Жаботинского заканчиваем монтажные работы, налагоджувані работы для аппарата. И в ближайший месяц маем за мету запустить в работу, ввести еще один сучасний цифровий рентгенівський апарат. Загалом до кінця року також заплановано проведення ремонту частини приміщень відділення невідкладної екстреної медичної допомоги.